Народний аматорський хор ветеранів є одним з перших колективів Смілянського міського будинку культури. Народився він у 1971 році. За цей час він здобув любов і повагу не лише жителів Сміли, а й інших куточків України, де його учасники встигли побувати з концертами. Вже понад 40 років керівником хору ветеранів Смілянського міського будинку культури є талановитий хормейстер, заслужений працівник культури України Діна Осадча. Свій талант, свою любов до пісні вона передає учасникам на кожній репетиції. Вона мудра, уважна до кожного і нині є справжньою берегиною хорового колективу ветеранів Сміли. Все розпочалося з того, що я була направлена в місто Смілу 18-річною дівчиною і працювала за направленням в районному будинку культури, але тут він відкрився, міський, і запросили мене керівником саме цього колективу. Звичайно, мені було це дуже важко, і я молодій дівчині прийти на такий дорослий, такий почесний колектив, як хор ветеранів, в якому співали учасники бойових дій, і кожен з них мав ордени і медалі, на, ось скажімо, і це було більше 25 чоловіків, і всі вони ветерани, між них і жінки, і вони теж, багато з них брали участь у Другій світовій війні. Це було дуже почесно, але дуже відповідально. Навіть ще був мій батько живий, він теж ветеран війни, і коли я приїхала і йому розказала про це, він каже, що ти дуже, ну, старайся дуже, тому що це дуже-дуже відповідально. Ну і так якось все життя сталося десь з якимись перервами, і я так і залишалася з цим колективом. Я можу сказати, що це вже можливо по підрахунку, можливо, і шостий, можливо, і сьомий склад колективу, тому що люди змінювалися, люди, особливо, я кажу, ветерани, вони ходили з життя, і для мене, молодої дівчини, було дуже боляче, що кожного я знала вже так, відчувала, старалась допомогти один одному. Було дуже багато жінок, які опинилися під час війни тут у Смілі, і вони співали в колективі, вони були одинокими. І коли ми брали одну чи іншу пісню, я бачила, що вони просто плачуть, сльози на очах, і вони плачуть. Я, звичайно, цю пісню вже більше не співала, щоб їх не ранити. Ось і так ішов наш трудовий шлях, і я мужніла, і вони, скажімо, я їх вчила пісні, а вони мене вчили життю. Оці люди всі, я прислухалася до їхнього життя, в кожного своя доля. Мені воно було завжди боляче, тому що хотілося підтримати хоч чимось, хоч якось, але завжди відчувала і їхню підтримку. Таку, знаєте, вагоме плече, вагому спину ззаді, яка підтримувала і мене у всіх починаннях, підтримували люди. Я радилася і щодо репертуару. Ми завжди радились. Я принесу пісню, послухають вони і бачу, просто мовчать. Значить, вона не підходить нам. Значить, ми будемо іншу брати. А то по складності не дуже підходить. Ну, тему то ми старалися завжди брати. Патріотичне виховання тоді було так дуже воно важливе. І саме ми були пропагандистами, чи не єдиними, які могли дітям розказати. І ось вони свідки були цих подій, і ми могли доказати дітям, що були ці страхіття війни, і дійсно пропагували пісню. З часом ми вже не виїздимо у школи, якийсь період приходили вже до нас, бо, ну, і були різні причини, транспорту не було, там іще інше, але ці міські школи, вони приводили дітей у цей зал, і ми б такі уроки пам'яті обов'язково для них проводили спільно. Знову ж змінюється час, і бачите, ми жили радісно, до чогось була мета така, ми ще хотіли багато чого зробити, люди змінилися, і молодші прийшли, і так ми продовжуємо це своє життя ветерансько-творче. У колективі є свої солісти, вокальні дуети, тріо. Нині Народний аматорський хор ветеранів Смілянського міського будинку культури налічує близько 30 учасників. Акомпаніатором хору є професійний музикант, баяніст Сергій Саміченко. Серед учасників хору Сергій Петрович користується незмінною повагою. У 1991 році хор ветеранів Смілянського міського будинку культури був удостоєний почесного звання «Народний аматорський хор». Нині має чимало заслужених відзнак і нагород різного рівня. Ми були першим ветеранським колективом в області.
саме в Смілі він створився. Це, я вам вже говорила, це був дуже масовий такий справжній хор ветеранів війни. І ми вже в 72-му році брали участь в грудні місяці, брали участь, ну тоді це був величезний такий фестиваль. І це було в драматичному театрі в Черкаському, ми вперше туди попали. І із-за того, що це такий масовий колектив був, так навіть працівники театру на своїх, там ми на підставках були, але ззаді ми не вміщувалися на ці підставки, тому ззаді працівники театру підтримували, щоб ніхто не впав, бо вже ж люди були такого, скажімо, солідного віку. Ось, і ми почали співати, і 12 учасників журі, вони встали і стоячи нас слухали. І то ми заробили тоді першу бронзову медаль, така була дуже нагорода в нас, така велика, прямо ось з початку свого існування. Ми заспівали «Не старію душею ветерани» і «Синові Пашкевича», такі в нас були два твори. Ну, а потім, звичайно, вже життя продовжувалось, ми брали участь в усіх, майже всіх, крім пандемії, фестивалях і оглядах, конкурсах хорових колективів ветеранських. І інших фестивалях і конкурсах, які проводились за весь час нашого існування. Тобто, така велика, багата історія цього колективу, а ще багата людьми. Такими людьми, дуже хорошими. Вони такі всі були мудрі. Це були вчителі, лікарі, прості працівники, медичні працівники, як і зараз ось у нас різні люди за професією. Але чомусь їх тут так об'єднує. Оця пісня об'єднує і не тільки. Пісня повертає у молодість і у пам'яті оживають найщасливіші моменти життя, розповідають нині учасники хору. Кожен з них безмежно вдячний долі за те, що свого часу життєва стежина привела його до чудової пісенної родини ветеранів. Ви розумієте, у кожного з нас за плечима є своє життя. Своє життя, яке складається із дитинства, із юності, із дорослого життя, де ми жінки, де ми мами, бабусі, де ми віддані роботі своїй, але приходить час, коли ми йдемо на пенсію. І ось тоді, коли ти звик бути серед людей, працювати і віддавати людям і дітям, бо я сама вчитель за фахом, віддавати дітям свою душу, своє серце, то тут уже в чотирьох стінах сидіти не можна. І тому мене доля 3 роки тому назад звела із такими чудовими, енергійними, творчими людьми, як наш аматорський хор. Прийняли мене дуже гарно, по-домашньому. Всі люди у нас творчі, всі завжди приходять на допомогу. Дуже чудовий у нас керівник Діна Іванівна. Вона віддає нам всю душу, своє серце віддає. У нас гарний музикант Сергій Петрович. Ми на нього тільки подивимося і вже бачимо по його міміці, що ми не туди десь потягли. Да. А взагалі хор – це щастя. Хор – це щастя. Це ми знімаємо і всю напругу тут. Ми знімаємо отой стреси всі. Тому що зараз, в цей час, коли наша Україна перебуває в такі складні часи, ми повинні це знімати з себе, ці депресії, ці стреси. І, розумієте, ми приходимо сюди як свою сім'ю, рідну сім'ю. Нас тут розуміють, ми співаємо, ми всі дружні. У нас чудовий колектив. Нам не вистачає тільки чоловіків. Нам треба, наш хор треба іще. Так що це, можливо, буде і реклама. Чоловіки, де вони? Агов, приходьте до нас на хор. Просто обідали по сусідці, і ми зайшли туди і почали так, гуртом почали співати. Я наша співатінко, ти що, тебе не на хор. І там Ніколай Олександрович, там був, і він мене сюди взяв,
І так я остався. Давно це було? Ну, я давно. Це от 6, мабуть, чи 7. Ну, я сам ще-то як музикант, колись грав, колись свадьбу грав по кораблю сімейний. Да, так. Служив на границі. Нравиться тут, тому що колектив хороший у нас. Для мене хор – це моє життя. Це моє все, вдохновення. Друга сім'я. Я на хор йду з радістю. І у нас дуже, дуже хороший колектив у нас. І руководитель у нас дуже хороший. Він ну, нам дає вдохновення. Я, це, ви давно займаєтеся? 10 років я ходжу в хор. Але все одно я йду з радістю на цей хор. Тому що я ж кажу, у нас дуже колектив хороший. Для мене оце вдома, як сидиш, оце, вже не знаєш, що робити. Все, а тут йдеш і віддихаєш. Віддихаю, я просто тут віддихаю. Я, як пішла на пенсію, то вирішила знайти собі, де цей є хор. Я завжди просто любила хоровий спів. В школі я ходила на хор, в університеті я ходила на хор. В Сахнівській середній школі я працювала, то ми їздили в сусіднє село, в Нетеребку. Там був хор, теж у сільській будинку культури був хор. І так я потрапила, Ніна Івановна мене взяла у свій хор. І так я вже 5 років насолоджуюсь хоровим співом. А також спілкуванням із хорошими людьми, керівником Діною Івановною, музикантом Сергієм Петровичем, старостою Людмилою Івановною і всією нашою хоровою родиною. У нас хорова родина дуже дружна. Ми, як кажуть, одна сім'я в радості і в горі всі разом. Зараз ми дякуємо нашим Збройним силам України, як можемо, так ми допомагаємо. І сітки ми плели, і в міський будинок культури все носили, що там треба. І перераховуємо я особисто фонд «Повернись живим». Я завжди перераховую туди кошти, бо це такий фонд, який я знаю. І завжди ми дуже багато подорожували раніше. І були і в Кіровоградському дендропарку, і в Черкаському зоопарку. І навіть були у Верховній Раді. Мало хто з людей був у Верховній Раді, а ми були і бачили ті місця, де всі законопроекти робляться. Дуже задоволена. Це, як кажуть, у нас віддушина. Ходимо ми завжди з радістю, як оце був коронавірус, то всі не могли, бо всі скучали один за одним. Репетиції у нас 2 рази на тиждень, але коли по потребі буває і 3 рази. По потребі нас викликають по телефону, як десь виступи бувають, ми ж виступаємо, різні міроприємства бувають, то так. Яка у вас улюблена пісня з репертуару хору? Я дуже люблю всі пісні. Я не можу сказати якусь. Я дуже люблю, ми вивчаємо пісню, навіть ту пісню співаю, яку любила моя бабуся Ірина. Ой, дівчина, по гриби ходила в зеленому гаю, заблудила в зеленому гаю. Заблудила, приблудила к зеленому дубу, отут же я ночувати буду, отут же я ночувати буду. Нині репертуар хору ветеранів Смілянського міського будинку культури налічує чимало українських пісень. Серед них і народні, і авторські, і різних років. Кожен твір добирають ретельно, аби він звучав органічно і проникав у душу кожного. Знаєте, навіть такий був колись випадок. Одна з учасниць мені каже, я такий гарний твір принесла такий для ансамблю, але він був на такому папері, на жовтому. А вона так подивилась та каже, ой, Діна Іванівна, та що ж ми будемо співати, вона ця пісня стара. А я кажу, чому? А вона на якомусь там жовтому, каже, папері. То їй багато і таких, є дуже багато класики. Ось дивіться, Марічка в мене є, вона хоч і на такому, але ж це дуже хороший твір. Він у нас Василь Іванович її заспівує, і ми дуже її полюбляємо, цю пісню, часто використовуємо в концерті. Чуєш ще? Чарівна Марічко, я до твого серця
І зараз ось ви чули, ми взяли вечір на Тясмину, яка нам всім подобається, бо всі запитували, Діна Івановна, а чому в нас немає пісні про Смілу? Я кажу, є багато їх написано, цих пісень, але вони написані для солістів, для, скажімо, таких дуетних варіантів. А от така є вже, ну, скажімо так, одна з таких творів, яка досі вона така гарна, актуальна, так її написали. І ми ось зараз її взяли в репертуар, наче подобається нашим всім учасникам. На репетиціях, котрі учасники хору відновили лише нещодавно, керівник хору Діна Іванівна Вимоглова ретельно виспівують кожну нотку, кожне музичне речення. Глядачам презентують лише досконале виконання творів. Все тут повинно бути таким красивим. Не дивися то поленько, мовірко заченько. Дивися, дівчинонько, до мого серденька. У репертуарі ветеранського колективу чимало і патріотичних пісень. Народний аматорський хор ветеранів Смілянського міського будинку культури мав відзначити півстолітній ювілей. Проте, як то кажуть, не судилося. Спочатку підступний ковід, а нині наступ росіян, котрих ще донедавна вважали братнім народом України, і повномасштабна війна з Росією. Ці події люди поважного віку, котрі звикли долати життєві труднощі, переживали особливо важко, адже переважна більшість з них є дітьми війни і чудово пам'ятають усі лихоліття воєнного і повоєнного часу. Цей колектив, ці люди, ми вже старшого віку. Багато з нас знає про війну дуже багато, оту Другу світову війну. Навіть я, мої батьки, батько з першого дня і до останнього був на фронті. Мама теж була в тилу, працювала і прала, і їсти варила. Тобто село там, де я жила, воно було спалено вщент. І я дитиною знала, де це на попелищі моя хата була, де там осталась одна груша, яблуня. І там я знала про цю війну дуже багато, батьки розповідали. Так само ці всі люди, які повз це наше життя 50-річне, вони ходили і вони знали дуже багато цієї біди, страхіття цього. І вони зараз переживаються, ж як діти війни зараз ми всі. І вони дуже це сприймають і переживають важко. Плакали спочатку, ховалися в ці підвали, ну, старались єдине, що робити, один одному телефонувати. Оце в нас дійсно є, оце радіо, і ми, я старостою, в нас Людмила Іванівна Буслова староста, вона телефонує одну частину людей, я іншу. Ми одна одні переказуємо, як то, особливо одиноким людям хотілася бути така підтримка. Ну, а потім вирішили все ж таки хоч якусь свою таку долю внести, якусь участь у цьому всьому. І стали ж, як вже говорили учасники, ми плели сітки наші, приходили сюди, хто міг, можливо було, хто в центрі тут проживає. А то ми телефонували і запрошували їх різати стрічки вдома, а ми самі забирали, одяг збирали, вони теж дуже багато одягу привозили сюди. Тобто якась така була їхня посильна допомога в цьому. Ну, а потім, звичайно, проходить час і ми вирішили зібратися. Вже проходить час, ми збираємося.
так насторожено, обережно дуже, як це буде, що це буде. Але люди ось прийшли, вони хочуть спілкування такого, вони хочуть, знаєте, один одному якось підтримувати в цій біді, великій біді. Ну, скажімо, переживають за кожне втрачене життя, за кожну дитину, за кожного солдата, за кожну сім'ю. І ми навіть прийдемо, одна одні розкажемо, спочатку поплачемо, а потім ми починаємо співати. І буває, як не гірко, як не важко, але ми обов'язково приходимо, приносять дівчата ось такі квіти, які самі вони вирощують. Вони такі всі в нас господині, кулінарки, квітоводи, городиці в них є. Вони навіть діляться своїми той черешенькою, той вишенькою, щоб один одному передати. І так ось і продовжили це заняття зараз. Ми вже взяли участь у цій літературно-музичній гостині, яка в нас була саме до Трійці. І зараз так повторюємо репертуар і набуваємо його. Бо, як каже наш директор, треба працювати, тому що як прийде перемога, а ми не готові. То ми отак стараємося продовжувати і працювати. І так хочеться всім прийти, ось так сказати, що все, закінчилось усе, завтра буде перемога. І ми будемо співати, ми говорили вже про це, ми будемо співати гарних, веселіших пісень, ми будемо виступати там, де нам скажуть, ми будемо збиратися, незважаючи на погодні умови, і десь там трошки здоров'я підкачує, будемо пити все те, що необхідне для того, щоб радуватись самим і радуватись смілян, і радуватись життю, радуватись перемозі. Від душі хочу побажати всім своїм колегам, всім своїм учасникам, всім-всім хочу дуже побажати миру, щоб ми вставали і не дивились бігом перегляд, де що сталося, де вибухнуло, де втрати такі великі. Хочеться встати із гарним настроєм, перемога, і ми будемо жити, ми вміємо робити все, ми вміємо, я вже говорю, що ми вміємо працювати гарно на всіх ділянках. І особливо ми, працівники культури, ми маємо величезний багаж досвіду, ми маємо професійність, ми маємо набуток дуже-дуже великий. Ми хочемо його віддавати ще людям. Є і молоде покоління, яке зараз працює поруч зі мною. Це дуже-дуже хороші люди, талановиті. Ми стараємося всіма силами працювати так, щоб від цього була користь обов'язково людям. Тільки хочеться, ось хочеться миру. Україна моя!